І ось речник Генсека ООН Стефан Дюжарік у коментарі «Голос Америка» сказав, що неправильно почув запитання журналіста, коли закликав Україну не атакувати цивільну інфраструктуру Росії. Наголосив, цитую, «Якби запитали ще раз, я так би не відповів». Кінець цитати. Нагадаю, що 2 квітня під час брифінгу речник заявив, що ООН закликає припинити всі атаки на цивільну інфраструктуру. Заява прозвучала у відповідь на запитання про удари по заводу зі складання дронів в російському Татарстані.